Так, дорогі любителі гумору і подкастів, у нас сьогодні з Роксаною Тимків, ну я з Ченел, була дуже смішна і цікава дівчина Даша Кубік. До речі, це її справжнє прізвище, а ще багато класних інсайтів ви побачите, почуєте в цьому подкасті. Тому давайте заходьте, клікайте, пишіть коментарі, пишіть, що сподобалось, пишіть, що не сподобалось. Головне, щось пишіть, бо це все просуває. А записувались ми на Спаса, тому самі вгадуйте, коли. Всім привіт! З вами подкаст «Я звичайно». Сьогодні в нас чарівна гостя, у нас на місці Оксани Рогачук сидить Даша Кубік. Щоб ви знали, а ви точно знаєте, це відома тіктокерша, блогерша, танцюристка. Що? Ти де це вичитала? Форуми в інтернеті з анонімними авторами, бо вони таке говорять. Нехай буде танцюристка, але ні. Так. Ні, насправді є десь твоя анкета з переліком, що ти танцюристка, але рівень початківець і модель, і теж рівень початківець. Ми думали, ти сама складала цю анкету. Це все неправда. Там, ну, який початківець? Але ти вже професіонал, йомайо. Advanced. Тобто це не ти складала цю анкету? Тобто і в талії в тебе не 66, а в грудях не 84. Там, ну, тут менше, тут більше. Ну, ви що, дівчатки, бачите? І в тебе не 194 сантиметри зросту? Ні? Якась помилка склалась тут. Взагалі, дуже багато різних помилок, коли читати про тебе, тому що, ну, насправді ти ми... ти помилка. Ні, не треба так про себе. Я розумію, що батьки нам різне говорять, але не сприймай на свій рахунок. Ні, насправді, тому що дійсно багато трапляється інформації про те, що русская блогерша, буває ще таке, що путається, ну, вводиш Даша Кубік, а воно вибиває якусь Дашу Клюкіну, чувіху з російського холостяка, яка мутить з Єгором Крідом, і тому я, до речі, було щось таке, що ти казала, що би теж мутила з Єгором Крідом. Твоя мрія замутити з Єгором Крідом. Досі маєш таку мрію чи вже ні? Розповім. Ні, немає таку мрію і не мала, то все було приколи. Ні, ну тому що ти гуморист. Люди в інтернеті повірили. Бо я жартувати можу. Ну, коротше, були просто приколи, тому що я закинула якийсь ролик про Кріда, він щось сильно залетів, і я далі почала гнати, і люди почали цю тему розганяти, форсити, що як там, я жінка Кріда, що ми там спілкуємося. Але він мені справді писав. Він серйозно тобі писав? Да. Що писав? Не, ну, просто там про сердечки зробляв, там, типу, привіт, така класна. Ну, тільки не на українському привіт. Ну, але для самооцінки це, певно, так, ну, незважаючи на те, що... Чисто теоретично. Ну, на той момент було приємно, так. Чисто... Ну, типа. Якщо я зараз напишу, що в мене стосунки з Леонардо Ді Капріо, яка ймовірніше він мені напише? Абсолютно ніякої. Ти думаєш, це так працює, я вірю, що це так працює. Дуже хочу в це вірити. Ну, просто люди сильно форсили. Типу, я, наприклад, листаю стрічку і якесь відео просто про Кріда рандомне. І я заходжу в коментарі, і там просто мене відмічали, типу, да, що я не зрозуміла, а чому він з другою дівкою, ти не бачиш? Там, і типу, ну... Така була... Це його сестра, я знаю про неї. Так, ну, там пішла така от штука. Йой. Люди в інтернеті просто деколи, ну, ужасні. Чіпаються до будь-якого. Тебе таке взагалі часто, що щось ти робила? Людина чіпляється до того слова, до твого жарту, а потім роздавалося щось зовсім не те. А, прям такого? Ні. Ну, щоб щось не те. Їй просто болить, знаєш, їй твоєка? Майже під кожним відео пишуть кров з вух, ну, різничок не смієш. Під одним відео таке було. А чому, а що таке? Під двома вже. Та ж це є люди, які не витримують тональності мого голосу. А, блін, в мене теж галімий. Але тобі про це пишуть? Ні, в мене був галімий, я не знаю, ну, мені теж не подобається зараз мій, але був колись ще, коли чуть була молодша, був такий геть противний, такого мікрофон, не можна було так. Може, ти просто говорити. Російською тоді говорила? Хорошо. Да, може бути. Може бути через це. Ну, насправді, не всім прилітало за голоси, мені теж прилітає за голос дуже часто, мене порівнює з дельфінами, кажуть, що я спілкуюся з ультразвуком, але це таке, все одно за кров з вух пишуть Юлі. Мені частіше. Ну, твоїм нікнеймом. Насправді,
прогортала дуже багато твоїх відео. Прогортала така. Ні, прогортала. Ти що? Я, якщо чесно, я подивилася всі коментарі. Побачила, що тобі не шукають негативних коментарів. Подумала, блядь, певно видаляє. Певно видаляє. Думаю, добре, пошукаємо інші якісь відео за твоєї участі, не на твоєму каналі. Зайшла я на... на леве на джіпі, леве на позашляховику. На джіпі. І подкати, і там було шоу, клуб дилетантів вилетіло з голови. І я пригортала там коментарі, думаю, там ти не маєш доступу, якщо що, видаляти. Хто сказав? І там були такі максимально класні, позитивні коментарі, і я так думаю, блядь, та за що? Ти що, не знаєш, як робити 50 сторінок в Ютубі і писати коментарі? Думаю, що... це знає ми до цього рівня скоро дійдемо, чесно кажучи, щоб якось хоча б вирівняти на 50% позитивного. Треба собі писати. Смішно. Так, нам, нам через це дуже часто прилітає. А тебе коли, наприклад, якийсь негативний? Бо я бачила, що один раз тобі написав негативний, і ти аж з Надією Дорофеєвою записувала таку відповідь, теж таку гумористичну. Ти взагалі ображаєшся через негативні коментарі? Хоча ми розуміємо, що їх мінімум в тебе, але... Ні, є негативні, особливо від не нашої української аудиторії. Ой, це автоматично позитивні зразу стоїть. Да, коротше, є негативні, але є дуже забавно... Буває, що пишуть, там відповідають на сторіс, що там ти, прям кончена, там така-сяка, з Росії. А я, спробувала відповісти не негативом, а запитала, там його Вова звали, кажу, Вов, а як справи? Просто. Я так, він мені написав, ти кончена, курва, та все. Я пишу, Вовка, привіт, а як справи? Просто. Він пише, та потихоньку твої як. Прикинь, і він, був в шоці, що до нього можуть звернутися нормально. Я зазвичай намагаюся, коли до мене якийсь хейт, то або жартом відповісти, це... прикольніше за все. Або по-доброму. Або, по факту просто. Іди нахуй. Ні, є така штука, коли звертаєш, коли відписуєш коментатор на негативний коментар, навіть одним словом, або пам'ятаєш, як ти смайликом відповіла на щось Я щось тепер вже на все негативне просто кидаю якісь смайлики. І вона відповіла смайликом, і вже той коментатор такий, ні, мені все подобається, просто я хотів звернути увагу. Я така, не звертається увагу такими словами. Ми, фактично тільки починаємо, і це деколи так може так тебе прибити? Круче, проще ж всього брати і якось негативно щось говорити. ти така-сяка, скажіть щось аргументоване, якщо так вже. Це ти вже зараз така досвідчена, ти вже бита собака, по суті. Ось хто мені ці коментарі пише. Собака, пам'ятаю. А коли ти почала, коли був той момент, що ти тільки почала вести блог? Це було в січні минулого року. Коли... Ого! Да. Це виходить, що я на той момент почала вести серйозно. Тобто я почала кожного дня записувати тіктоки. Це з тіктоку все почалося. Почала записувати тіктоки і собі поставила таку ціль, що я кожного дня буду записувати. Записувала і так чуть добила підписників. А потім мені запропонували Олег Машковський в тіктокдом. Поїхати, але в мене на той момент було 80 тисяч підписників. Він сказав, приїжджай, я така, вау. Він каже, але коли набереш мільйон? О, сучка. Прикинь, я така кажу, ти що гониш? Як я зможу набрати мільйон, а в мене зараз 80 тисяч? Це дуже велика, колосальна різниця. Він каже, набереш, буквально 3 місяці, ось побачиш, набереш. Я там вірю в тебе. Він дуже мене підбадьорив, дуже мені допомагав, морально він мені писав. О, давай, ще трохи. І скільки в тебе зараз? 1,6. А ти потрапила в TikTok? Це був мій один із із мотиваторів. Олег і його TikTok-будинок. Я дуже хотіла переїхати, я ж з Одеси. Дивися, є TikTok-будинок, є середньостатистичний гуртожиток. Давай по плюсах і мінусах розберемо. Який прикол в TikTok-будинку? Я жила і там, і там. TikTok чуть-чуть краще. Чуть-чуть. Як,
Ну, наприклад, тому що там є гаряча вода, mm-hmm. а думаю, це вже великий плюс. Це вже відрізняє абсолютно від гуртожитку. Ну, багато хто насправді якось скептично відноситься до TikTok дому, але ж там у нас було 6 людей і двоповерховий будинок здоровений, в кожного своя кімната, ти що ти? Ну, деякі... Це далеко не гуртожиток. А на що існує TikTok будинок? Аби робити спільний проект, спільний контент. У нас була сторінка TikTok будинку, і ми туди писали, туди записували відоси якісь, ну, там до нас приїжджали зірки, колаборації якісь були. І отак, це прикольна штука. А ну, як ви скидувались за оренду чи тільки ні. за комуналку? Ми не мились просто і не були комуналки. Ні, ну у нас просто TikTok будинок від агентства Вайнот, Єнот агентство рекламне. І тобто від нас треба було тільки жити там і знімати контент, і все. І знімати той контент відповідно, ну, по замовленнях ще. Так, якщо якась реклама. А в цілому, то просто знімати контент, який тобі смішно, і який смішно твоїй аудиторії. Тому що у нас там в цілому були підлітки. Ну, як взагалі, типу, тіктока, аудиторія – це підлітки. Ну, та, але, наприклад, ні, ну, багато вже зараз і дорослих перейшло в тікток, що, певно, вам плюс в плані рекламних інтеграцій, бо, відповідно, це платоспроможна аудиторія, і це вигідно вашим, фактично, роботодавцям і тому рекламному агентству, що ви вже на іншу аудиторію працюєте, бо, відповідно, інша аудиторія стає в тіктоку, і... В принципі, я так розумію, сфера ваша більше і більше розвивається, а не йде в якісь занепад. Так, але на даний момент немає TikTok-будинків взагалі в Україні, наскільки я знаю. Ну, в Києві точно ті три будинки, які були, їх зараз немає. В плані немає, вони існують як фізично. Ну, а де ти зараз живеш? Гуртожиток переїхала назад. Ні, ну, знімаю квартиру просто в Києві. Але, так. Давай ти. Купа питань має. Давайте я. Брудні історії з TikTok-будинку. Що такого цікавого за час твого життя в цьому будинку відбував? Ну, бо для мене це зараз щось таке дуже цікаве, цікавий досвід. Люди, які кожен день щось знімають, ви юзаєте одне одного по суті, тому що вам треба когось для якогось спільного відео. Ну і, можливо, були якісь конфлікти. А без конфліктів взагалі ну не можна, мені здається, в творчому, тим паче процесі якоїсь творчої команді, тому що в кожного своє бачення контенту. Там в мене просто, наприклад, взагалі якась позиція така дурна. Я знімаю тільки, якщо мені це смішно. Якщо це, типу, ну, фігня, то я буду відмовлятися знімати, навіть якщо там мене попросить якась зірка. Ну, таке реально є. Тому що я знімаю TikTok, я не знімаю там якісь танцюльки, щось таке. Мені це не подобається. Тобто я хочу робити... Ну, в тебе сюжетні. Ну, так. Да, я хочу робити якийсь контент, щоб скетчі. Він... Так, скетчі, щоб він відрізнявся від того, що вже існує. Хоча б, ну, я не кажу, що він у мене там прям якийсь грандіозний, але він трохи відрізняється від середньостатистичного контенту так, тіктоку в плані не танці, не ліпсінки. Це вже від цього треба відходити, тому що хочеться робити щось нове. Коротше. Якісне. Так, да, якісне. І ось, і як до чого вела, щоб так, були конфлікти на цьому фоні у нас, але вони такі, ну, ось ми з Олегом часто ссорили, бо ми двоє такі характерні, і він знімає ось це, там, я кажу, не смішно, він каже, а що тобі, йо-майо, уже смішно, ти вже нічого не хочеш знімати, його. Це тобі не смішно, це тобі не смішно. Я кажу, ну, реально не хочу. І ми так сварились дві хвилини, потім. Дві хвилини. Да, потім він повертається, ну, давай щось інше знімемо, так, да, ладно. Така, ну, все, добре. Телефон розряджається, тільки там сваритися. Ось, ну, таке, а якихось прям ситуацій, да, все було класно, в нас просто люди були, гарні, не було якихось там конфліктів прям жорстких. Тако хтось міг взяти твою посуду там, чи їду тако з холодильнику. Але, ну... Ну, але скандали з цього приводу не робилися. Так, да, не робилися. А в мене таке питання. Ти коли вперше сказала своїм батькам, мамо, тато, я буду тіктокером, була якась така розмова в тебе?
Чому не айтішник, наприклад? Чому ти не хочеш бути айтішницею? Чому слова можеш... схожі. Блін. І там є ти. Та взагалі, ну, моїм батькам було все одно. Ну, не в плані, не в поганому сенсі. Тобто, я коли вступала там навіть до вузу, їм було... Куди захочу, туди йду. Не було, що там ти будеш там... А куди ти пішла, до речі? Я пішла на технолога харчування. Це пічова академія. Шо? Та ні, це несподівано, тому що я спорила з Юлією, що ти акторка, через ту анкету. Та анкета мене прям збила з пантелику. Але що анкета? Ну, ти подивилась просто мій відосвід, ну це актерище. Так, це актерище. А це, до речі, дуже прикольно, бо це практичні навички. Те, що ти там, де ти вчилася, ну це реально те, що може зараз пригодитися і буде в найближчі. Тобі, звичайно, ні, бо ти тіктоком займаєшся, здалися тобі ті їдальні, столовки. Не хотілося би, так. Ну, але в загальному, зараз, мені здається, це дуже прикольна професія. Ну, диплом в мене є, я закінчила, в мене є вища освіта, але я не навчалась нормально. Тобто я приходила, я не платила, я на бюджеті вчилась, але я тако, щось там... На гуморі виїжджала. На гуморі. Розмішала мене... викладача, ой, боже, п'ять. Ну, це так і було. Та я знаю. Наприклад, підходить до мене вчителька та преподавачка. Викладачка. Дякую, ти знаєш. Коротше, вона підходить, а я списую. В курточці тако сижу і тако під... А курточка така вся обписана. Чуть-чуть, да, спалилась. Ну, коротше, і я тако собі, що тако дивлюсь, підглядую, а вона підходить до мене і каже, взагалі-то, в приміщенні потрібно сидіти без курточки. Ну, взагалі-то приміщення треба опалювати. Як да, це треба було так відвести. А, блін, класно. Коротше, і вона каже, взагалі-то треба без верхнього одягу. А я тако, ну, вона бачить, що я списую, я повертаюсь і кажу, а чого ви тоді верхнього одягу? А вона теж в верхньому одягу. Ну, типу, а чого ти до мене прикопалась тоді? І вона така... І все, і пішла. Ну, нема що сказати. І я тако собі списувала. Бо грала трохи в КВН, і мені було не до учоби. Ой, а це що було? Ну, типу, ти в Одесі вчилась, та? І у вас там була якась КВН-команда, і ти Одеські там зразу... Одеські Ліги Сміху ми грали. Ти з Ліги Сміху? Ну, трохи. Ну, в регіональної. А, регіонально ви не виходили там в ефір? Вони виходили на місцевих каналах. Ага. Тобто, ну, в одеській каналі, на одеському каналі. У нас був тренер Ванька Люленов. Uh-huh. От так ми трохи грали. А коли ти зрозуміла, що от гумор це твій? Я так розумію, я дивилася твій тікток, я читала про тебе, і я собі думаю, вона блогер, вона тіктокер, вона гумористка, чи може вона хоче бути шоу-вумен, бо вона вже і в програмах якихось з'являється. Ким ти себе бачиш через якийсь період часу, і ким би і ти себе... І чи бачиш взагалі? І ким би ти себе сьогодні назвала? Блін, з цього всього списку. Складно, не знаю, я ще не можу зрозуміти, хто я, що я таке. Ну, коротше, просто бачу, щоб було мені комфортно в тому, ну, не образі, це дивно буде сказати, ну, в той професії, в якої я зараз є, щоб мені було просто класно. А яка в тебе професія? Ну, це ж тіктокер. А, ну... Є така професія? Звичайно, є. Ну, підозрюю, що є. Моя 7-річна племінниця недавно скинула... Вона вже теж працює. Скинула мені недавно відео, і там воно змонтоване, і там на ній, ну, типу, пише щось там... Там багато дівчаток, теж 7-річних, і на ній пише там Мілана Тимків, тіктокерша. Я така, оу-оу. Ну да. Це... Ну, це йде все до того, що це буде дуже така популярна так. професія. Ну професія це. Я... Ні, не професія. Ні, нам взагалі маємо дуже велику проблему, мені здається, і того, наприклад, Юля, думаю, питала за батьків, бо в нас дуже багато різних професій, я буду називати творчих. Це слово професій, при тому, що переважно, ну, наприклад, мої батьки, ну, щось, якісь, ну, що вона там робить? Творчістю займається. Якийсь вид діяльності, наприклад, я знаю, що, ну, типу, багато... Людей щось таке, як стендапер, комік, ну, типу, це не розглядають як професію. І в нас, в принципі, це так само, наприклад, письменник, письменниця, ну, щось пишуть, mm-hmm. щось там цей. В нас немає оцього, оці творчі професії, вони як не визнаються,
через це дуже багато може бути, наприклад, трошки конфліктів, ну як конфліктів, зі старшим поколінням, тому що вони хочуть розібратися в тому, хто ти. І натикаються на те, що для них невідоме. Тому що, типу, за їхнього періоду не просто, типу, не було за їхньої молодості, не просто не було цих всяких соцмереж, банально не було телефона. І в принципі, мені здається, що це таке міжпоколіннєве нерозуміння, і буває дуже часто важко пояснити батькам, чим ти займаєшся. Єдине, що завжди ніби кажуть там колеги старші по цеху, які, типу, трошки довше в тому, і відповідно їхній фінансовий рівень, ну там вищий там в комедії, ніж нас, це вони завжди кажуть, що це до перших якихось значних замовлень, зароблених сум і так далі. В тебе з батьками як оця штука працює? Вони кажуть тобі, що ну займися чимось нормальним, стабільним і бажано державну роботу, щоб в тебе була пенсія. Даша, я знаю, звільнилось місце, повара шукають в нас в столовці. Каже тобі така мама. Мої батьки взагалі не вплутувались ніколи в моє життя. І я не знаю, чи це добре, чи погано. Але, тобто, в 16 років я поїхала, я просто не з самої Одеси, я з-під Одеси, я з села. Веселий кут. О, гарно називається. Так, веселий кут, таке. Коротше. Гарно. Ну, це станція «Веселий кут», так. Це іронія долі. Долі, да. Весела Даша. І що? І я в 16 років поїхала в Одесу навчатись, і все. Після цього мені ніхто ніколи не сказав, що там далі ти будеш робити. Я кажу, мам, я там влаштувалась на роботу. Окей. Я переїжджаю в Київ. Я вже коли там вже збирала сумки, я вже тоді мамі сказала, я переїжджаю в Київ. Окей, все, я в тік-ток-домі, а що це таке? Ну, то-то-то-то, нічого не розумію. Ну, подивишся потім. А яка в тебе там зарплата буде? Ну, таке, діва, ну, і я кажу, ну, там щось буде, не зарплата, в залежності від того, як я там буду працювати, знімати ролики, реклама, все буде. Блін, ну, я це не розумію, ну, як це реклама? Ну, по телеку тільки реклама, так? Це, ну, от ми про це. Але вони дивляться те, що ти робиш? Ну, мама дивиться, тато ні. Мама так, да, вчора щось там. Я була на інтерв'ю ранковому на прямому ефірі в Києві. І вона мені, я закинула сторіс на, де це мені подивитися? Я кажу, мам, це був прямий ефір. Через час. Я сама знайшла. Ну, щось там пошукала, знайшла, я навіть не знаю. Ну, їй так цікаво. Але щоб прям ми про це сиділи, там говорили, що я розповідала, як це все працює, то ні. Вона знає, що все окей, і все. А тобі важлива оця підтримка, щоб в тебе була? Чи ти така людина, що ти можеш сама, тобі байдуже, є хтось з боку, нема, ти напролом? Чисто проговорюємо свої травми. Скажи, мені важливо, щоб це була підтримка, але її в цілому не так багато. Ну, ніби від... Та... В мене, ну, типу, там особисто в мене тато недавно почав дивитися. І я дуже хотіла, щоб він почав дивитися. І коли він почав, я дуже жалію про це. Тому що інколи, знаєш, на стрімах піднімаються прям такі теми, там, наприклад, щось ця секс, зараз. Щось там цей, щось про то, про сьо. І якісь такі жарти можуть бути в твою сторону, там, від дівчат, типу, різні, і ти якось над ними. І я вже не так говорю я вже вибачилася. Хай буде. Там, ну, і особливо там нецензурної лексики. Ну, в мене особисто її дуже багато. І в мене, типу, досить консервативна така сім'я, і вони не дуже от, цього сприймають. І я розумію, що дуже часто то коли там в нас питання, яких там місцях у вас був екстремальних місцях був секс, а донат за 5000, і ти не можеш проігнорити цей донат, ти мусиш відповідати, і ти такий... І ти такий вигадуєш. Ні, ну, типу, не вигадуєш. На батьківському ліжку. Ні, а донат від батька, поняла, типу? Хочу дізнатися. Не зовсім, але там, типу, було... І ти такий, типу, говориш, ну, перше відповідаєш, там, а, десь там в роздягалці, в торговому центрі, цей, а потім такий сидиш і такий потім думаєш, Боже, це ж мене не пустять більше. А потім тато дзвонить і такий дивився про мій ефір. Я така, але він не говорить про це. Ні, ми це не обговорюємо. За що, ну, велика
Дяка, Шана, це... Ну, чекай, чисто теоретично, як мала би відбуватися ця розмова? Роксана, привіт, бачив твій ефір. Тебе справді був секс в другому центрі? Ти сі за так уявляєш? Ефір бачив, секс не бачив. Розповідь, розповідай. Ні, це... Да, розумію. Але, ну, ніби то, що зараз якась підтримка і розуміння хоча б того, що я роблю, з'являється. Ну, типу, для мене, чесно, це дуже важливо і дуже приємно, що воно принаймні... Я просто згадала, ти це мені напомнила, теж у Львів на джипі був цей клуб дилетантів, і там мені треба було, ну, сосиску запихнути у рот. Да. Такий чуть-чуть пошлий конкурс, скажімо так. І я пишу, мама пише, дивилась клуб дилетантів? І ти така... Я пишу, як тобі? Нормально. Ну так ти ж закінчила цей харчовий. Ти пусіш. А що не так? Ну, типа, я так... І вона каже, ну, нормально в цілому. І, ну, і теж не говори, не підіймай з теми. Ну, а що? А що? Я вже так доросла, що мені? Не можна сосиску хавати? Не можна. До речі, за цей клуб дилетантів, я ж казала, що дивилася коментарі, шукала, що поганого про тебе написали. Нічого. Щоб лайк не написали. Я не лайкала ці повідомлення з компліментами. Жартую, я все полайкала. Дякую. Так, там один коментар. А, і один коментар. Набрав 1600 інших лайків, і це було весь випуск, наче у Валіка і Даші перше побачення, і він привів її знайомитися з друзями. Що? Було в тебе таке відчуття? А, то ні, я ж з ними знайома. Я з ними зустрічаюся, Оксана скажи. Вже бачить оці приховані стріли Амура, які літають навколо. Вчора відзняли ДЗК. Щоб подивитись ДЗК. А що там? Ну, це секрет, це, ну, байт, що подивились. Там, да, там уже, ну, розвивається наші... Вже там все серйозно. Там, да, там уже нас... Я ніколи не знаю, люди говорять серйозно чи ні. Ні, серйозно говорю. Що, що змутиться? Ну, подивитись. Цей подкаст просто вийде десь через 2 місяці, і це просто буде така неактуальна інформація. Блін, випускайте завтра. Ні, це серйозно, він буде пізніше, і ДЗК вже вийде. Да. Тому можеш сказати, що там було. Ну, було класно. Ну, що? Було дуже смішно. Ну, і романтично все було. Так. Це було ваше друге побачення. Ви зустрічаєтесь на шоу Левів на джейпі, так? Нормальна зустріча, чого ні? І тут другий коментар. Як на мене, то зараз самий підходящий момент оголосити Лузану і Даші про їх відносини. Про Колі там нема третього. Я не знайшла, але там про Валіка прям писали, о Боже, вони такі милі, о Боже, це перша пара, яку я буду шиперити в інтернеті, о Боже, це, ну, типу, я так, треба буде. І це думати. Не я писала. Ну, це... Але ти... Але мала би, да. Та видно все. Це очі твій... світяться, душа сміється. Це все твоїх 50 акаунтів, ми зрозуміли. Ти вже їх завела. А може актерська гра? А може актерська гра? Ну, за 2 місяці, ну, блін, я вже тепер чекаю цей випуск до ДЗК. А коли він вийде, цей випуск приблизно? Не знаю, він десь, може, тижні 2. Ну, швидше, ніж цей подкаст. Тому ми, в принципі, додамо потім якийсь дисклеймер. Там. Тут ми говорили потім про то і то, а виявилось, ми подивились випуск ДЗК, і там було таке і таке. Да. Ми просто потім ще раз знімемо оцю студію, так само вдінемося, на твоє місце посадимо дівчину з довгим волоссям, яка буде отак поверти до Роксани. І таким голосом Роксаниним. Ну, я давно хотіла сказати. Смішно. Дивися. Ти от почала майже рік тому знімати тіктоки активно. Yes. Чому ти почала знімати їх активно? Коротше, просто я трохи грала ж той в КВН і в Лігу сміху. І вже потім моя команда розпалась, кожен вибрав собі інший шлях. І я по факту там з дівчинкою, яка зі своєї команди, такою вдвоєм залишилась. Ми вже таки не хотіли вдвоєм грати. І я така, ладно, треба кудись ці жарти дівати. І мені друг мій каже, скачай тікток, туди собі щось знімай. Я кажу, ти що, ну, дебіл, який тікток? Це для малолеток. І скачала, і собі зняла. А ти не малолетка? Ну ні, мені 23. Вже ж. Та я читала, думала, брехня. Думала, щось менше. Дякую. Ну, на той період, що там мені було, 21-22. Ну, коротше. І я собі скачала, почала знімати, закинула там 3 ролики, здається, що. І вони всі просто набрали одразу.
І я така, о, прикольно, але мені було впадло. І я зупинилась, і це було, ну, виходить, весени. А потім в січні я така, ну все, треба робити, тому що, а що мені ще робити в цьому житті? Треба хоч щось якось прикалуватися. Бо ж я хотіла прикалуватися. І я собі туди почала знімати приколи. Ну, не знаю, в мене не було чіткої мотивації якоїсь. У мене і зараз немає ніякого чіткого плану, куди я йду, що мені далі робити. А стендап не думала? Та дуже багато хто так говорив мені. І... Ні, ну чисто, бо це логічне. Ну, цікавості. Але я не знаю, мені здається, що я такого не зможу. Ну, не знаю, коротше, те, що я не пробувала ще. Тут типу... перші проби. Угу. Типу, думала, що не зможеш офлайн перед людьми? Чи, бо... Ну, не знаю, в мене навіть немає якихось аргументів, чому ні. Я така, та... Блін, це треба написати, щоб було грамотно, а прикинь, вийду перший раз, буде дуже тупо, дуже не засміються. О, да, таке буває. Ти знаєш, скільки в нас невдалих виступів по відношенню до вдалих? Це, не знаю, 5-1. Ну ні, ну це ж не перегибає, але буває таке. Але їх дуже багато, і це нормально, але ти себе гартуєш. Ну блін, просто коли в мене щось невдале виходить, там, чи десь я на якоїсь штуки там, не смішно жартую, чи щось я бачу, я потім себе дуже сильно корю. Дуже. Я не можу, я така думаю, все, я нічого не буду знімати, я можу там закритись і не знімати там неділю, нічого, тиждень. І тому я боюсь розочаровуватись в собі. Ну ви ж розумієте. Ну насправді ми просто розчаровуємося собі через день. Ось. Ну таке буває. Буває, що ти можеш давати один і той самий матеріал. І один раз, ну, ти просто розйобуєш, а один раз ти просто в тишину. І ти сходиш зі сцени, і ти відчуваєш, ну, тупо спустошення. Тупо, ніби, такий, типу, але, ну, це все одно якось до кінця, там, якщо це відкритий мікрофон, ти ці 5 хвилин мусиш добити, мусиш усміхатися, ти не можеш розплакатись, ти не можеш просто кинути мікрофон, і такий, бля, чому не смішно? Чому не смієтесь? Я перевіряла цей матеріал, як ви смієте? А людина просто сидить така за столом, жує щось і дивиться на тебе, як на дурочку. Але буває, так, буває, ну, ніби, і дуже тепла аудиторія. А ти сказала, що тиждень можеш собі дозволити нічого не знімати, це якось впливає на алгоритм там Тік-Току. Ну, в тебе вже не впливає, мабуть, ту-ту-ту. Але не впливає, тому що, не знаю, Тік-Ток, мабуть, знає, що я активний користувач, чи що, не знаю. І вона все одно викидає в рекомендації. Ось в період війни, коли все почалось, я місяць не знімала, мабуть, що. Ну, мене, я просто не хотіла. Ну, я знімала там просто сторіси такі, тобто, нічого ж, жарти якісь. Ну, да. І я просто нічого не викладала. А потім виклала, і ролики там понабрали там більше, ніж мільйони. І я така, поняла, що це, тобто, бо в мене такого ще не було досвіду, що я не знімала там декілька днів навіть. Було таке, що я один день могла пропустити, два, але тиждень, ти чого? А тепер я зрозуміла, що нічого, можна не викласти, але не затягувати, звичайно, там роками. Можна не викласти, і потім викладаєш. І головне, щоб було смішно. Якщо це фігня, то воно й не зайде. А під час от вже повномасштабного вторгнення, коли перший раз, пам'ятаєш день, коли перший раз щось гумористичне виклала? Угу. Ну, я виклала 8 березня. Це ну, ладно, я не місяць не викладала, скільки? 2 тижні, 3. Ну, це все одно багато. Я думала, що для, завжди, що для Інстаграму і для Тік-Току проміжок у такий часу, там, більше, ніж тиждень, це дуже багато. Ну, так, да, трохи... Просто для мене незвично, то що я така, а я нічого не роблю, знаєш. Коротше, виклала 8 березня, тому що це якби свято. Я записала 2 ролики, типу, з привітанням, прикол там. І він теж зайшов там на декілька мільйонів. І ще якийсь записала, не пам'ятаю. Теж зайшов. І все. І потім я знов не записувала там декілька тижнів. Я так дуже мало писала, тому що просто не хотіла. Ну, я не в тому була якось дусі, щоб жартувати. Коротше, отак. Ну, всі це розуміють. Ну, так, тому що ніби в нас теж повернення в гумор було
Я не знаю, ну особисто в мене довго, я не пам'ятаю, яке це було число, але після Пасхи. Після Пасхи, то десь 27 квітня, типу, до того часу я щось там була, десь плюсувала, навіть десь поставили на афішу, і я був якийсь такий період, коли ти міг просто розплакатися ні з того, ні з цього. Да. Так, що собі робиш, тут да. просто починаєш ридати. Я думаю, боже, я зараз вийду на сцену. Люди чекають відволіктися, щось, ну, типу, я маю так би виконувати свою роботу. А я думаю, я зараз вийду і розплачуся просто, тому що, ну, типу, зараз такий стан, зараз так буває. Ну, знаєш, ти хочеш комусь дати якесь трохи щастя, якусь радість, якісь емоції, а тобі самої ці емоції хочеться отримати, і тому ти така... Але насправді була одна мотивація така прикольна, яку нам казали. Ми тоді якраз тільки-тільки почали збирати на ЗСУ цими всіма виступами. Це, нам ніби перед концертом зберіться, ви ж розумієте, що ви зараз 5 хвилин виступите. Ну, по-вашому, помучитеся, посмієтеся, але це піде на користь. І воно таке, ну, допомагало більше виходити. Я от що хотіла спитати. Ти ж маєш багато колаборацій і мало колаборацій з тою самою Дорофеєвою. Що? Розкажи щось про це. Як так вийшло, ну, окремо про Дорофеєву, і взагалі з ким ти ще працюєш, працювала? Хто? Дантас чи Дорофеєв? Як? З Надією, як? Не пам'ятаю. Просто списались, що треба познімати. Просто. І познімали. Геть нічого такого. А, в неї пісня тоді вийшла, я пам'ятаю. І я була, і ще якісь дівчата, ми просто зібрались і познімали, ну, якісь тіктоки, ще блогери. А з іншими, з ким я там колаборувалась? З Позитивом було, мені дуже подобається цей скетч про рієлтора. Ми якраз просто недавно квартиру знімали, і там щось було прям так... Ну, жизненно. Так, да, дуже життєво, і ти такий, боже, так. Ну так, да, то не працює, бо життєво. З Позитивом точно так же списались, треба познімати. А думала, ти одночасно якось до них двох написала? Ні, ну, з Надією ми знімали ще коли? Взимку, ще до війни. А з Льошей це було ось, як теж у нього пісня виходила. Ну, от, так, це якесь з тих новіших відео. Да, та нічого. А з Льошею я не була знайома прям особисто. Ми познайомились, коли от перший день я приїхала до них на студію познімати. Ой, перший раз, коли я приїхала до них на студію, познімали. І все, і потім ми так щось, ну, нормально. Ага, то ми зрозуміли, як це відбувається. Ти десь з ними знайомишся, а потім вже собі насмілюєшся щось там писати, або ви там якось, або вони пишуть, або цей. Це не просто з фонаря, типу, Надя, привіт, я зва Ченел, ти хочеш прийти до нас? Ну, типу, це не так відбувається. Ну, з Надя так якесь... було. Надя, ага, це... Надя мені написала, ну, не Надя, а менеджер її написав тоді. Типу, не хочеш познімати? Хочу. Ну, окей. І все. З Льошею теж ми так списались. А з іншими, я не пам'ятаю, з ким там ще ми знімали. По-різному буває. Буває, просто зустрілися і такі, о, давай знімемо, давай. А буває просто, що це якісь мої друзі просто. І ми такі, давайте сьогодні знімай, давайте. Типу, з Владом Шевченко. Ми так просто там кожний ранок, що ти сьогодні? І ви живете разом? Ні. Ну, просто кожен ранок. Кожен ранок, що ти сьогодні? Що ти сьогодні? Списуємося. А, списуємося. Да. Ні, не живемо, ти що? У нього ж жінка, дівчина є, жінка. Коротше... Оприділися. Да. Просто я маю на увазі, що ми списуємося, що ти сьогодні, якщо він там вільний чи я, то ми можемо прийти там десь зустрітися і познімати. Це класно. І так і з іншими теж людьми. А як тобі це по відчуттях? Ось, наприклад, ти з-під Одеси, ми з Роксаною теж, в нас маленького містечка і теж села. Uh-huh. Наприклад, ти за короткий, дуже короткий термін встигла набрати велику кількість підписників, і ти справді стала доволі популярною. Ну, насправді, ну, типу, ти трошки. Така зірка, чуть-чуть, починаючи, але так. Як ти себе сприймаєш в цьому? Чи в тебе був такий момент, що ти така, ого, стоп, подивилася назад, а я вже ніби... Тіктоки, ну, з Дорофеєвою знімає. Блін, в мене ніколи не було цього відчуття, що я якась, типу, зірка, коли мені такі питання ставлять. Ну, не зірка, ти досягла, ну, чогось, про що, чого хотіли б інші. Ну, але, це правда. Так, але ось дуже шкода, що я про це завжди забуваю. Я дуже там себе гноблю часто, що я там то не так роблю, то не так. І тому я просто дивлюсь, знаєш, на людей, не ті, які
не досягли ще чогось, щоб зрівнювати, а ті, які вже досягли більше, чим я. І я така, блін, я говно, ну поняла, типу? І я така, я, ну, не потрібно мені, щоб я подобалась собі на цей період, що я класно зараз щось роблю. Ну, в мене така позиція, мені, щоб була мотивація щось далі робити. Але буває таке, що я розчаровуюсь там в собі, розчаровуюсь, і там, може, з подругою там поділитись, і вона каже, ну, ти дура, в смислі там, згадай там, ти так-то хотіла. І ось це зробилось, і ти то-то хотіла, і ось це. А ти цього не помічаєш. Ну, воно, знаєш, вже як воно назбирується. Обидні віщі. Так, обидні. Така буденність. Буденність, дякую. Так. І я вже це якось так собі не дуже це ціню. А треба цінити. Треба, звичайно, бо є що. А мені подобається моя низька самооцінка. У мене теж дуже низька. Ну, і насправді я це зрозуміла. Недавно я писала монолог про низьку самооцінку і попросила трохи хлопців з якраз культурної оборони допомогти мені, може, якісь розігнати приколи. І мені там Богдан Вахнич каже, ну, має бути сюжет, а ти говориш, що в тебе низька самооцінка. Ти маєш, ну, типу, розказати якусь історію, ну, щось повчальне, типу, як ти з цим борешся. Я думаю, а я ніяк з цим не борюсь, я їбала з цим боротися. Заход є, панчі нема. Тому що насправді, ну, я шарю, що низька самооцінка, вона завжди, ну, ніколи не дозволяє тобі там говорити, о Боже, я такий смішний там бід написала. Тому що, ну, я вважаю, що якщо ти будеш чимось довольний, там, я не знаю, там своєю якоюсь там книжкою, там якоюсь піснею, чи якимось там прям на 100%, що, о Боже, який смішний жарт, то для тебе, як для творчої людини, це, ну, прям смерть. Але себе мені хвалити, так здається. Але себе хвалити треба, бо казати, я не смішна, да. Ну, це теж дуже погано. Треба особливо мати межі, кордони. Міру. Міру, дякую. Ні. Ну, ці всі синоніми. Ну, так. Ну, що, да. Якщо ти будеш казати, що ти геть уже ні о чому, то ти ж закопуєш себе, тебе. Ну, в мене таке є. Я дуже там можу прийти десь... Прямо можеш себе так довести. Так, да, я можу, наприклад, прийти в якусь компанію людей, де там, ну, може, такого рівня, як я, там, по якихось досягненням. По популярності. Так, або вище. Якщо вище, то я можу прийти і типу, тако сижу. Угу. А хоча я знаю, що я не така, ну, просто я собі щось накрутила, що хто я така, поняла? Тобі 23 роки. У тебе більше мільйона підписників, тебе кличуть на всякі різні штуки, це тільки початок. Це саме стосується Роксани, я можу всіх людей з низькою самооцінкою просто зараз піднімати. А тебе нормально, я бачу. Да? Та, знаєте, не образив мене Бог, здається. Це класно, треба вміти себе любити. Треба себе і любити, і хейтити, це теж дуже важливо. Ну, захоплюватися собою не можна, але казати, типу, що я якась не така, ну, це дуже погано. Психолог, так, дякую. В тебе, до речі, доволі хороша українська. Ну, тебе є якісь слова такі, але воно, ну, не щитується прямо, що ти щось там забула. Ти давно перейшла на українську чи ти розмовляла з нею з дитинства? Я з дитинства розмовляла українською просто, але то була не зовсім українська, там суржик. Були суржик, да, такі слова. У мами моєї була більш чиста українська, тому що вона... Ну, ось цієї частини України, і то в неї такі там українські прям слова. А я там короче, типа, ось це все, альо. А вона гарненько собі розмовляла. Тато російською, тому що він з Донецька. А там а мама в основному. Звідки? Мама з, блін, як це пояснити? Ну, є таке Кодима, такий город, таке. А то область яка десь? А я знаю, яка це. Кодима, що це за область. Коротше, це біля Вінниці. Ага. Ну, а там ж українською. В центральній Україні, ну, типу, так, українською, суржиком. Ну, мені насправді здається, що... Хоча прям... ні, ну, в Вінниці, так, да, там не геть українською. В нас,
я не ну, є типу... села, де повністю всі говорять українською, в ті самі Вінниччині, є ну різні частинки. Насправді зараз сказати, де в якому регіоні, якою мовою розмовляється, дуже складно. Я насправді би не докопувалась і чесно не дуже би переживала там за якісь там. Бо я так, коли видно в розмові, що ти як забуваєш якесь слово, ти така, ой, то що там це? Насправді просто так розмовляю. Насправді, ну, наприклад, особисто в мене дохуя суржика. Да. Я дуже суржиком говорю. В мене ну, там слово «даже», ще щось. Деколи «та» проскакує, деколи «да», деколи, ну, в мене якось... І при тому, що мені дуже сильно подобається суржик, як би це не звучало, але «латекс фауна». Курган і агрегат. Ну, я ж обожаю. О, це ж, ну, вони ж якісь такі, насправді, ну, дуже близькі. І мені здається, що, типу, свої. Зокрема, через цей суржик. І я знаю, що я так говорю. В мене, наприклад, перший стендап на мені дуже там страшно прилетіло за суржик. Не. Там якийсь чувак по тайм-кодах розібрав, ну, таким повідомленням моє, ну, типу, кожне... Там десь біля 20 слів розповіло вивчити. Ужасно, боже, як я плакала. Це був перший стендап, я перший раз хейтом зіткнулася. От кончені. І вони ж не знають, що це так впливає на самооцінку. Вони собі написали коментар і пішли спать. Та, а ти пішла плакати, ну, і спать. Ну, тому що заплакана. А я не договорила, я говорила, що я на українській розмовляла, потім коли, ну як, на суржику ось цьому. Потім приїхала в Одесу, а там в основному всі говорять на російській, так, і все, я почала теж переформатувалася, говорить на російській. А зараз уже, ну, трохи тако намагаюсь, але не завжди виходить в мене прям на українську. А це ти з 24 лютого вже так вирішила, що я перейду зараз більше на українську? Ну, я вирішила, але говорила все одно тако трохи русською, і десь моментами говорила українською, а потім почала знімати TikTok уже українською і почала так і розмовляти. А що у вас в тіктокерському світі? Люди теж переходять зараз на українську, є такий багато. Тренд? Ну, багато. Та й взагалі дуже багато зараз, ну, українізація, все там, вся стрічка в тіктоці, там, ютубі. Да, і в ютубі. Ну, взагалі, просто там українські пісні, якісь українські меми, там, щось, діти якісь такі патріотичні теж, це класно, ну, круто. То всі, да, переходять. Ну, багатько переходять, але ясно, що не прям всі. Бо схожа хвиля була і в 2014 році, да? Але тоді воно якось все, ну... Згасло. Згасло. На твою думку, бо ти в цьому середовищі, і ти якраз в середовищі українська, російська, знову українська, на твою думку. Воно, ну, є шанс, що воно... Думаю, так. Мені здається, що це, ну, все, ті, хто переходять, то вони так і залишаться на українській мові. Тому що зараз, ну, геть... Жах відбувається. Геть інша ситуація, ніж та, що було в 2014-му, мабуть, що... Ну, як би це не звучало, але, ну, все одно інша ситуація. А ти 24-го числа була в Києві? Так, да, була в Києві. І доки там була? До 3-го, ні, чи до 1-го. Коротше, я виїхала в Польщу з дівчиною, яка теж з TikTok-будинку, з Олексою, ми поїхали до її подруги. А подруга... Та, яка виїхала після 2014 року, бо в нас Луганська, і теж вони, і вона, ось ця Олекса, з якої я виїхала, вона теж з Луганська, вона другий раз уже виходить, що тікала від війни. Боже, да. Да, таких історій дуже багато. Ось, то я, да, виїхала, повернулася уже ось в початку літа самого. Ти планів не будуєш абсолютно. Ні. Ти живеш сьогодні, завтра, післязавтра. Ну, насправді важко. Бачу, ти, ну, знаєш мене. Ну, насправді дуже важко щось будувати зараз. Я після того, як оце почалась війна, почала більше тако робити те, що не хотіла там раніше. Тобто, то, що відкладала. Думаю... Може, потім. Як і потім? Зараз. А вдруг я вже трохи помру скоро. Ну. Ну, та, скажи. Ну, буквально післязавтра, так.
Я просто... ми щось говорили. Ми просто говорили, я їй прям так доказувала, що, ну, типу, зараз якось так інакше приймаються рішення, так радикальніше, так якось... Я це зрозуміла, певно, ну, мені здається, що це дуже часто через повітряні тривоги. Ти коли, як ти чуєш, ти вже на це так не реагуєш гостро, але це тобі таке нагадування... А вдруг, да? А раптом сюди прилетить. Ну, типу, раптом іменно сюди. Тому що цей... І кожен, знаєте, колись ВКонтакті ще, або, ну, типу, в якихось, ну, коли ми якісь м'янчі були, була така штука, що ти будеш робити, якщо завтра твій останній день, що ти будеш, задумайся, що ти справді хочеш в житті, якщо в тебе лишився там місяць, рік і так далі. Ця штука була така популярна, я ніколи на це не звертав уваги, а зараз ти фактично півроку живеш в стані такому і живеш. А що, якщо завтра останній день, і я буду працювати екскурсоводом в музеї в Галичі? Це знову особисті теми почалися. Але я розумію, про що ти. Але це так є. І, ну, типу, ти ніби і не плануєш, але ти розумієш, що, ну, ні, я не буду зараз. Так, ти вірно, я теж утюжок за 2500 купила собі. Тому що я думаю, а що? Волосся помирати. Ні, ну я така думаю, а що? Ну, для чого я ці гроші там збираю чи ще щось? Собі хочу і куплю за 2500, тому що собі помру і що? Це галімо, що а ми так думаємо. А утюжок комусь лишиться. Чи це, так. А гроші не лишились би, так? Ні, ну коротше, я собі такого вже чуть-чуть там і можу щось, якийсь коктейль купити, ну, типа, ну, це прикол. Але я маю на увазі, що я можу вже собі щось дозволити те, що я собі не дозволяла раніше. Думаю, а, блін. Ну, ти для цього, по суті, це все і робила. Ну, я тебе розумію, як теж людина, яка там намагається до чогось піти вище-вище, щоб дозволити собі те, що ти собі не могла дозволити. І це дуже класна мотивація, насправді. Дивися, до тебе ще так спитаюся. Дуже багато молоді хотіли б займатися тим, що ти зараз робиш. І багато хто пробує, але не виходить, здаються і так далі. Ти ж, напевне, теж проходила через такі етапи, ти розповідала, що ти закидала, починала знову, знову закидала. От що можна порадити оцим людям, які хочуть стати тіктокерами? Але, ну, я так розумію, найперше не слідувати за всіма трендами і робити тільки те, що тобі здається смішним. І так далі по списку. Це одне із важливого, щоб робити контент, який тобі цікавий, і щоб він не повторявся, не повторювався. Коротше, коли мене така подруга запитала, вона там співає, типу, гарно, і вона каже, куди мені це все дівати? Я кажу, ну, в смислі, записую тік-ток, зараз є така можливість собі кудись викладати, і друг стрельне. Вона каже, ого, скільки я буду записувати, щоб набрати там 500 тисяч, 100 тисяч, 10 тисяч? Я кажу, не потрібно мислити масштабами. Ну, це в мене така у мене позиція, в мене така фраза на моє життя. Я ніколи не думаю про те, до чого я хочу, типу, якби дійти. Тобто, як це пояснити, потрібно думати не про те, що я мільйон, як я доб'ю, да, мільйон, а треба думати про ролик, як я зараз, типу, запишу цей ролик. І ось так кусочками-кусочками, і тоді ти йдеш. Коротше, не повірите, але я, ну, іноді читаю книги, і ось одну із книг я нещодавно купила, яка вийшла теж нещодавно, Вілл Сміт, коротше, називається. Це його автобіографія. І він там розповідав, перша сторінка. І я зразу зрозуміла, що я буду цю книгу далі читати. Тому що перша сторінка, і він розповідає, як його батько змушував будувати стіну із цегли. І він каже, я, ну, типу, ми там з братом її будували 2 роки, але якби там когось наняли, то вони б за пару днів це зробили. А ми з братом малі будували і кожного дня страждали, коли ми добудуємо. І батько прийшов нам і сказав, чого ви страждаєте, думайте не про кінець, який ви зробите, а думайте про кожну цеглинку, яку поставите. Типа, про кожен крок, щоб він був рівненький, щоб він був гарний, щоб цими кроками дійти до ідеала того, якщо ви хочете. І я така, блін, він провів таку, ну, через призму сказав того, що я сказала собі в голові. Я не знаю, ви зрозуміли, що я сказала? Так, та. І мені дуже стидно, що тобі, знаєш, прийшла відсилка до цього, до, ну, якоїсь мудрої книжки, автобіографії, а мені прийшла зразу аналогія до друзів.
Просто пам'ятаєте... До серіалу? Так, ти дивилась «Друзі»? Так, так, так. І пам'ятаєте там, коли було весілля Моніки і Чендлера, то Чендлер злякався і був втік, навіть лишив записку, яку вони там знайшли. І потім, коли його рознайшов, він сказав, ну, типу, ну, той, типу, каже, це надто грандіозно, це все надто грандіозно, шлюб, типу, весілля, все життя, типу, я проживу з Монікою, це надто грандіозно. І він, типу, йому каже, ну, а ти просто... Ну, перше, що тобі треба, це там прийняти душ. Прийняти душ – це буденно. Прийняти душ – це буденно. Потім вдітися. Вдітися – це теж буденно. Ти раніше це робив. Потім там приїхати на то місце. Ну, ти був в таксі, ти їздив, і, типу, маленькими кроками, а потім, типу, сказати так жінці, яку ти все одно любиш. Типу, маленькими кроками. Да. Типу, що не треба там мислити дуже сильно наперед. Бо воно наперед. Відпугує. Відпугує одразу та масштаб той. Так, інколи просто треба плисти за течією і маленькими якимись кроками вирішувати свої різні особисті питання. А що ти сказала, що це стидно, що ти з друзів? Друзі, це шикарний серіал. В мене я певна, що я з книги, ну ти да, трошки теж читаю, не знаю. Ну, типу, Оксана сказала, на СТБ бачила програму. Це так. Оце вже стидновато, а друзі... До речі, на СТБ... Даша, а в тебе є зараз така штука, що, наприклад, ти закидаєш відео і бачиш, що тобі його лайкають твої однокласники, там, наприклад, або якісь твої недруги, і в тебе всередині так жевріє така гордість за себе. Або ти просто знаєш, що вони не лайкають, і ти знаєш, що вони бачать і не лайкають, але ти така, о Боже, ну, типу, будеш знати, як мною біжати там в... В 9 класі. Блін, з однокласниками, до речі, нема, бо в мене все таке нормально було. Є хлопець, який мені колись подобався, з яким ми разом починали там КВН грати, то він і тако все. І мені подобався, а потім киданув мене дуже жорстко. А просто типу, почав зустрічатися з другою дівчиною. Ну, шлюхою. Да. Однозначно, я думаю, вона шлюха. І зараз, коли я, ну, коли він дивиться, я не знаю, може, ми похер насправді, ми підписані, все окей. І я така, що нахуй. Ага, але ти, ну, буває таке, що ти там дивишся, ну, подивився сторіс чи не подивився? Конечно. Ти типу так вернула? В тебе, скільки мене в тебе, там список. А скільки в тебе підписників, що ти бачиш, яка людина, ти скільки гуртаєш? Ти це бачиш, ти впізнаєш ту аву з тисячі. Ти просто навіть не знаєш, в якому приблизно місті і біля яких людей є та людина. Тому що там в мене таке було. Я вам більше скажу, Інстаграм якимось чином знає, кого ти хочеш збирає, да, він знає тих людей, кого я хочу побачити, чи переглянув він, чи не переглянув. І він цих людей, ось цей мій список, в мене там тако нормально. І я тако, оп, свайпнула. Так, угу. Вони спереді стоять одразу. Тому що там все одно вибуває людей, на яких ти теж підписана. Перше, людей, на яких ти підписана, і хто придивився твої сторіс. Це не завжди ті люди, на яких ти підписана, ти їх шукаєш в себе в сторіс. Там по-різному ще буває. А, значить, ти теж це робиш. Тому що ти так, я вас так осуджую, але сама, ну, зараз буду перевіряти. Я перевіряю, що дивляться там деякі люди. Ну, то інколи, ну, я, Боже, давайте будемо щирими зі всіма і самими собою. Ну, типу, в кожної є якась така людина, на яку ти, ну, ти подивишся і таки думаєш, ну, блядь, де я цим страдаю? Таке моє guilty pleasure. До речі, про guilty pleasure. Guilty pleasure. Дуже странно прозвучало. Що є такого, що ти робиш, але ніколи цього не визнаєш? Бо тобі, ну, знаєш, соромно за таке часопроведення. Ну, от прям, я не знаю... Знімаю тік-ток. Це твій основний вид діяльності, і ти це визнаєш, по суті. Да, а я не знаю, мабуть. Буває таке, що я дуже лінюсь щось робити, хоча в мене дуже багато якихось справ на той момент, а я лінюсь і собі кажу, ну, просто я заморилась. А другі, наприклад, там мої друзі, там той же Влад, я йому пишу, що ти це... Я там то роблю, щас то знімлю. При тому, що ми, наприклад, вранці зняли з ним двоє ролик, він поїхав далі працювати, а я вдома залишилась. І думаю, ну ми сьогодні зняли ролик, треба відпочити. А що ти робиш?
я там то-то-то, я думаю, блін, ну, типа, я це зрівнюся. І це мені стидно за те, що я можу собі лягти і нічого не робити. Оце, знаєш. А бачиш, ти така, що ти хочеш ще і ще і ще і ще. Ти, ну, ти, да. тобі так не підійде, що ти, я за сьогодні роблю один ролик, а за завтра другий. Ти якщо бачиш, що хтось робить ще, ти... Дуже, так, да, це як мотивує. Але це гарно, це такий азарт. Да, це не заздрість якась, це просто приклад. Та. Тобто, що, блін, я теж так хочу, отак, типу, і все. Ну, можна. Не знаю, ти нормально відповіла те, що ти мала на увазі, да? Ні, та яка різниця? Але, ну, типу, насправді... Ти ж друге мала, але я щось... Ні, але мені сподобалось на ту думку, що ви вивели, і, в принципі, ми якось до цієї думки вели, що дуже часто, я просто знаю, що от її деколи штовхає, ну, Юлю деколи штовхає негатив, в тому плані, що, ну, типу, деколи хочеться комусь щось доказати. Ну, це, типу, негативна емоція, деколи. Типу... Деколи, не завжди. Сенс життя, мотивація зранку, ну, відкрити очі. Скажи. Ну, типу, в цьому плані, деколи це, ну, окей, ми не будемо називати це заздрістю, але інколи буває прям і заздрість. Ну, бо ти думаєш, о, Боже мій. Біленька. І деколи і чорна, і деколи чорна як грань. Заздрість, тому що ти думаєш, о, Боже, ця людина така, так мені не подобається. Чому в неї все так добре, все настільки краще виходить? І ти такий, ні-ні, це треба щось з цим робити, це треба... Це про Путіна. Якщо чесно, мала на увазі собі в голові іншу людину, але так. І насправді, ну, мені здається, що дуже в багатьох питаннях негатив, ну, це прям рушійна сила, і я так, чим більше спілкуюся з якимись творчими людьми, з якихось творчих сфер, тим більше переконуюсь в тому, що ми всі деколи, ну, і прям, ну, добре, навіть дуже часто, їбашимо тільки того, що такі, блін, щоб хтось похвалив. Треба доказати, треба оце, і треба, ну, чи там якусь привернути чиюсь увагу, іменно конкретної людини, або ні, і, ну, типу... Це все через низьку самооцінку або недолюбленість в дитинстві, я так вважаю. Думаєш? Думаю, так. Ну, тому що тобі, наприклад, в дитинстві, може, не говорили багато якихось добрих слів, що ти там, вау, ти так круто намалював листочок, і зараз ти, типа, ну, робиш, щоб доказати, що ти можеш щось робити і похваліть мене хтось. Тебе вже виставка цих листочків, знаєте, такі величезні, вже просто авангард. Пальпальми. А потім журналісти питають, а чому ви вирішили почати малювати саме на таку тематику? Скажи. Ну, ось так ось. Та що, виходить, що всі наші проблеми з дитинства? Це 100%. Тобі є комфортно з нами? Ти нам, ну, типу, натякаєш, що ти вам не дуже. Ні, Боже, яка низька самооцінка. Трохи натякаєш, що нам не дуже. Ні, нам дуже комфортно. Ні, мені теж комфортно, ми нормально общаємося. Ми чисто такого просто поговорили в годину. Що й записали, це чуєш? Щось записали, я питаю, чи тобі, ну, типу, я як уважна дівчина. Візьму ситуацію свої руки. Є люди, на яких ти рівнялася, коли починала робити оцю всю штуку, на яких ти зараз рівняєшся? Чи вони змінилися? Ось, може, хтось тобі розподобався, або ти зараз собі інший стиль якийсь знайшла? Ну, я. Ну, є люди, да, які для мене не те, що я прям рівняюсь, але, ну, авторитети для мене, якийсь приклад є такі, і вони й були, і є, і, ну, і все, ось. Ну, є, так, є люди, які для мене були прикладом, а тепер я з ними вже, наприклад, друзі ми. Угу. А можеш назвати, наприклад? Чи? Да, а чого ні? Ну, наприклад, навіть з Олегом Смашковським, він для мене був... Тоді мені дуже сильно сподобався, що він робить, і тоді. Зараз вже так собі. Ось. Ні-ні. І від того, ну, ми там спілкуємося зараз. Дуже мені завжди подобались пацани Льви на джипі. Дуже сильно для мене було прям дуже смішно. І зараз так і красиво. Залишається. І красиво, так. Да. І зараз так і залишається. Особливо, хто тобі там подобається? Та вже за два тижні подивишся. Думаєте, то вже. Ти жартую, так. Ну, коротше. Є таке, да, де взагалі якісь просто люди, які йдуть до своєї цілі. Це ж завжди мотивує. Ти дивишся такий, о, красава. А з ким би хотіла колаборацію? Блін, колись, давно,
ну як давно, десь навіть ще до війни, я дуже сильно хотіла колаборацію з Нікоглаєм, знаєте, ні? Нікоглає, не знаєте? Mm-hmm. Ну він з Молдови, тіктокер. Ну, це тяжко. Ну, то кинете фотку, щоб поняти, що хто це такий. Ну, він для мене був дуже якимось прикладом із всіх людей, які є на землі. Просто він такий мені був смішний, і він такий був, типу, своєобразний, в нього немає якихось там крадених жартів. І я така, боже, як він прекрасний, я прям була закохана в нього. Ось з ним би я хотіла на той момент. Зараз? Не знаю. Зеленським. Це ж смішний, насправді. Да. Ну, а в тебе, смішний, я бачу, в тебе в пріоритеті, ну, ти хочеш далі по гумору і будувати собі кар'єру. А так, звичайно. А як же? Ти з дитинства собі щось таке розуміла, що от воно твоє? Ну, так, да, наприклад, коли я зрозуміла, що я така приколістка, це було в 4 класі, я тільки вчора розповідала, ну, знайомим цю історію. В 4 класі я своїй подрузі, ну не подрузі, а однокласниці Валі Замосінчук, прикольнула з неї і сказала, що книжки в бібліотеці, які ти береш, ну там ми що брали, якісь взагалі такі дитячі, треба, коли здаєш їх ну, назад, розповідати. Типа, щоб довести, що ти не критинки тільки взяла подивитись. І Валя взяла Біблію. І вона така, що серйозно, я кажу, я буду тебе обманювати. І ми пішли з нею здавати, тобто я знала, що вона йде здавати, і ми пішли з подругою, і стоїмо, дивимося, вона тако приходить, тако кладе книжку, нічого не каже цієї жінки, яка приймає, тако дає, і така каже, добрий доктор Айболіт, он лечить. І починає розповідати, вона каже, Валічка, все добре. Я так пам'ятаю цю ситуацію, а ми так смішно, боже, мені це було так смішно, я досі цю історію помню. І мені здається, це дуже непоганий такий жарт, як на 4 клас. Ні, це дуже гарно. Особливо, знаєш, якщо прикольно, врахувати. Воно тебе, певно, так настільки емоційно зарядило тоді, да, що ти, блін, я буду пранкувати далі. Да. Так, і особливо на 4 клас, ну, це прям, ну, додуматися, це дуже класно, тому що в нас от є один комік, йому 23, він дуже пишається тим, що переконав іншу людину про те, що знаєш, пишеться «і-е», ну, «знай-еш». Переконав, ніби. Переконав, реально переконав щось, ну, типу, це було... Не в такій жвавій розмові. Такий збитошник. Але він дуже цим пишається, дуже всім цим розказує. Ну, я б сказала, що цей твій жарт нічим не гірший. 23-річної людини, яка це зробила тиждень тому, і твій в 4 класі. Чуєш, такі приколи, я не знаю, де ще можу взяти. А, не знаю, а дома? Розказувала там батькам якісь там віршики, була така трохи артистка. Да, тому, я, що... я навіть ще писала якісь такі рифмовані вірші і кидала, я пам'ятаю, то був 7 клас чи якийсь 8, і я кидала, його опублікували навіть в Чоткі Паца. Пам'ятаєте, в ВК було? Ого, собі, це скільки тобі було? Ну, Чоткі Паца, це було чітко. Клас десь, 8-7 клас. Там був... такий, на суржику. А пам'ятаєш ти вірші? Ну, там що-то було, він великий був, там що-то було, була субота, бар відкритий. Я від імені хлопця писала. Uh-huh. Типа, була субота, бар відкритий, ну я збиратися почав. Гляжу, не пику, не побритий, а із прически чуб трещав, я бистро чуба уложив, як Ленку ночі на себе, бородку трогать не посмів, бо сексуальність придає. І от так пішла, я не пам'ятаю. Я тільки цей початок чомусь запам'ятала. Mm-hmm. Але в мене десь є. І я закинула просто в підложку, пам'ятаю, Чоткого Паці в ВК, і він опублікував. Я тоді так здуріла від популярності шалено. Мені там дуже багато писали ВКонтакті, тоді смс-ок. Я така, подумаєш. Да, і це тоді я така була юмористка просто. Ну, в тебе, бачу, тянеться це реально з якихось дуже таких... шкільних ранніх часів, значить, в правильному місці. А що тобі було по успішності в школі? В школі, як думаєте? Думаю, що добре вчилась. Добре чи так, чи вау? Ну, там такої оцінки не було, ну, типу, отлично. Ні, думаю, що це не було. Судячи, що ти вступила на бюджет, але на кухаря. Але на кухаря ми це не забуваємо. То десь, певне, ну, добре. Ну, я думаю, що добре, але не відміниться. Тобто медалі не мала, але, типа, хорошистка. Ну, так і було, да. Медалі не було в мене.
Але були гарні оцінки. Десь 9, щось таке, з половиною середній бал у мене був при закінченні. Ну, це дуже хороший бал. Ну, так, да, чи 9, ну, коротше, щось таке. Нормально навчалась, у мене дуже були класні вчителі. Я дуже вдячна вчителям. Тому що вони всі кайфові були. Я ж проводила недавно подкаст з Вадимом Дзіньком і хочу перехопити в нього естафету. Він все в кінці подкасту... Позалицятися до неї? Ні-ні, це після. Він все в кінці подкасту запитує в героїв, за що ти любиш Україну. О, Господі, що тут сказати? Не знаю, за людей. Ну, всі говорять, до речі, всі говорять, але ти ще щось скажи. Завжди друге, воно відрізняється від всіх. Не знаю, я просто хотіла продовжити думку, що люди роблять країну. Від нас все і залежить. І я ось люблю за людей. Не знаю, просто люблю. Коли ти любиш, то ти не за щось любиш. Просто так тобі подобається, як хлопець. Коли тобі подобається, ти ж не скажеш, вау, які в нього волосся. Ні, ну буває, скажеш, ладно, щось я перевиваю. Ні, я шарю. Якщо це хлопець з таким хвостиком від рогтів, то ти так скажеш. Ні, ну я шарю, тому що реально, коли ж людину любиш, навіть якщо вона ужасно пострижеться, скажи, ти все одно її любиш. Якщо вона навіть, така стрьомна. Так, навіть якщо вона щось там поправиться, чи схудне, чи там ще щось, ну, типу, ти все одно любиш. Так і перевіряються справжні почуття. Угу. Отак і ми Україну таку перенесемо. Як це? Аналогія. Хай буде це слово. Дуже гарно. Дякуємо тобі, Даша, що прийшла до нас. Ні, та... дякую справді, що запросили. Може, щось сказала не то? Напишіть в коментарях, що вам не сподобалось. А можете і не писати. Робіть, що хочете. Бо це ваше життя, і ми в вільній країні. І ніхто не має вас заставляти щось робити чи не робити. Хочете, лайкайте. Хочете, не лайкайте. Але краще лайкайте. Все, мій спіч такий закінчився. Краще і не скажеш. З вами були Язва Channel, Даша Кубік. Роксана Темків, я Юля Різничок. Побачимось.